В області провели нараду щодо розчистки доріг Закарпаття від снігу. Голова облдержадміністрації, представники «Укравтодору», служби місцевих автомобільних доріг, Нацполіції, ДСНС у Закарпатській області та організації, які забезпечують утримання і обслуговування доріг, зібралися разом. Під час зустрічі йшлося, що особливу увагу варто звернути на основні транспортні артерії та міжнародні дороги. В області розробили та затвердили заходи, які передбачають виконання робіт по підготовці баз, споруд, техніки та доріг до зимової експлуатації та накопичення запасів протиожеледних матеріалів. Станом на 24 грудня підрядні організації заготовили 20 тонн 700 кілограм посипкового матеріалу, 4 тонни 200 кілограм технічної солі та 16 тонн 500 кілограм відсіву.